Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні в рекомендаціях всесвітньо відомий і, на жаль, дуже актуальний для нашого часу роман «На Західному фронті. Без змін» німецького письменника Еріх Марія Ремарка. Книга вважається одним з найпотужніших антивоєнних творів ХХ століття. В центрі сюжету – молодий німецький солдат Пауль Боймер, який переживає жахи Першої світової війни. Через його очі читач бачить реалії війни, що розвіюють романтичні ідеали героїзму та патріотизму. Брудні окопи Першої світової, де без зупинки артилерійські обстріли, втрати друзів і невимовний психологічний стрес, з яким зіштовхуються солдати. І всі ці сцени війни описані настільки просто, але при цьому неймовірно виразно і жахливо. Цитата. Шквальний вогонь, загороджувальний вогонь, вогневі завіси, міни, гази, танки, кулемети, гранати – все це слова, слова. Але вони втілюють жах усього світу. Обличчя у нас узялися коростою, голови спустошені, ми смертельно втомлені. Коли починається наступ, багатьох піднімають стусанами. Тільки тоді вони отямлюються і йдуть з усіма. Очі в нас запалені, руки подряпані, коліна кровоточать, лікті розбиті. Скільки минуло часу, тижні, місяці, роки, не лише дні. Час збігає у нас на очах. Ми бачимо це з безбарвних облич тих, що вмирають. Ми ковтаємо їжу, бігаємо, кидаємо гранати, стріляємо, вбиваємо, валяємося скрізь на землі. Ми знесилились і збайдужили до всього. Нас підтримує тільки усвідомлення, що навколо є ще слабші, ще безпорадніші, ще отупіліші, ніж ми. Широко розплющеними очима вони дивляться на нас, немов на богів, бо нам часом щастить уникнути смерті. Однією з головних тем роману є втрата покоління. Молоді чоловіки, які мали б стати майбутніми нації, гинуть або повертаються додому психічно зруйнованими. У Першу світову Ремарк і сам потрапив на фронт і не з чуток знає про всі жахи, описані в романі, і тому вважається видатним представником втраченого покоління. Наприкінці 22-го року я потрапив до військового шпиталю в Києві. Разом з ведучими «Ранку вдома» ми привезли книги для бійців. Один чоловік з Харкова, доволі зрілий, як з'ясувалося, доброволець з перших днів війни, спитав, а чи немає у нас часом на Західному фронті без змін? Адже почав читати роман ще до початку повномасштабного вторгнення і не встиг дочитати. А дуже хотілося б дізнатися, як там у них склалося далі. Його колега по палаті крикнув з іншого кута – нічим хорошим. Не буду спойлерити, але додам. На Західному фронті без змін залишає беззаперечне враження на читача. Ремарк нагадує нам про необхідність пам'ятати уроки минулого, щоб уникнути повторення таких трагедій у майбутньому. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.